у Дніпрова селин. Позабудеш ти що, не приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії. Подружа ти увійшла в мої мрії. Червону руду не шукай вечорами, і в мене єдина тільки вікові. Бо твоя врода не чиста, я вона, твої бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Тут дитина в садочок ходила. Не сумуй, зай. Ми вже стільки викликали, що немає. Доді, не трогай. Стань, дядя, сфотографіруй нас. О, твоя врода, і чиста я вода, і бистра я вода синіхи. Твоя бистра я вода синіхи. Это ты имеешь в виду? Да. Я бы за это выбил все зубы и поломал ноги.